Запорізький напрямок. Привіт, шановні друзі, вітаю вас з Запорізького напрямка, з-під Ріхова, навіть з-під Роботино. Тут я зустрів справжніх роботів. Ви знаєте, є кіборги у нас, є от багато в нас героїв, а тут, мабуть, в історію війдуть як такі роботи, інтелектуали, велетні. Завдяки їм почалося це просування. Тобто хлопці із 65-ї бригади. І ми вітаємо вас з Покровою, з Днем Української повстанської армії, з Днем Козацтва, з Днем Захисника, Захисниці України. Да, дорогі друзі, ми вас всіх вітаємо на всіх участках фронтів. Дай Боже вам здоров'я, Божої допомоги, охорони, і все буде Україна. Вітаємо вас з прийдешнім святом, миру і пошвидшої перемоги. Також приєднуюсь, щоб перемога настала якнайскорше і дійсно, щоб все буде Україна. Нічого не знаю, чи ні? Я не готовий, я не готовий. Та що можна сказати? Дай Бог нам всім дожити до того дня, щоб ми всі разом зустрілись з нашими родинами, дітьми і відсвяткували вже нашу загальну, общу, так сказати, перемогу над ворогом, який прийшов сюди, я не знаю, це духовні речі, ну, не хочеться багато казати про це, ну, хочеться сказати одне, хай Господь благословить нас усіх і поможе нам в цій справі, бо це нелегка робота і це, на жаль, дуже важка робота, якщо її можна назвати роботою, відрізати кожен сантиметр землі, і це благодаря всім нам, українцям, всій нашій державі, і всім, хто стоїть і рядом, і поруч, і неважно, будь-то там десь в тилу, ну всі ми разом куємо одне діло. Дай Бог, щоб все у нас було добре. Святом і Божої допомоги нам усім. З Богом!